Вітаю, друзі! Ну що, нова серія Міндічейту, вона називається «Герман Галущенко» або «Той, хто не встиг втікти». І скажу зразу, вона відкриває перед нами багато нового і цікавого. Ну, по-перше, стає остаточно зрозуміло, що до цієї групи були залучені і російські кримінальні авторитети, і російські бізнесмени, і люди, які пов'язані з російським бізнесом. Дмитро Фірташ і багато інших. Тут взагалі дуже цікаво, тому що прізвища, які лунають зараз під час того, як прокурор зачитує всі докази і всю інформацію, говорять тільки про одне. Ми спостерігаємо, як викривають величезну, незаконну, злочинну групу, фактично злочинне угруповання, яке працювало на державному рівні. І тут не треба казати, що хтось чогось не знав. Це балачки для дурнів. Взагалі, слухаючи, як Галущенко виправдовується про навчання свого сина в приватному коледжі Швейцарії за $200 тисяч на рік, і що в нього всі куми заможні, я згадав старий мем. Пам'ятаєте, коли там циганка каже: «Я не з такої сім'ї, я з багатої». От прокурор САП Іван Дячук, коли зазначив, що частину коштів, отриманих від злочинної організації, екс-міністр витратив на навчання своїх дітей, то Галущенко зразу пояснив: перший рік там це платив хрещений батько, наступний платила та інша людина. Але раніше, коли журналісти-розслідувачі допитали, скажімо, його ж, він сказав, що це дружина опікувалась. Що, концепція змінилася, він трохи підісрався? Ну, схоже, так. А водночас сам Галущенко пояснив журналістам, що той самий перший рік, коли платив хрещений батько, це взагалі все нормально. І тут в мене стає єдине запитання. Ну, у нас ж у всіх є хрещені батьки, які платять по 200 тисяч за твого сина, а тебе ловлять в цей момент на корупції. Ні, не у всіх, тільки у Германа Галущенка. Ну, тож нічого нового. Там один вже теж з зелених розповідає, що квартиру купив за те, що батько черешню продавав. Ще один розповідає, що це батьки дружини малину продали, а у цього хрещений батька. Я не знаю, що ще буде. Ну, але винахідливо, хлопці, винахідливо. До речі, як він процитував, там різні кошти, усім це дуже цікаво, там різні люди платили, перший рік платив хрещений батько, потім інша людина. В мене багато кумів, всі вони заможні, сказав Галущенко, назвавши, до речі, імені хрещеного батька через некоректність. Цікаво, а хто хрещений батько цієї схеми? Ну, взагалі, по співпраці Міндіча і Галущенка могла статися тільки завдяки одній людині, якщо на це добро дав Зеленський. Про це трохи згодом. До речі, вчора прокурор САП під час судового засідання зачитав повідомлення, яке отримав Галущенко від заступника міністра юстиції Євгена Пікалова. Доброго дня. Поступило прохання від СБУ попрацювати в умовах СІЗО із затриманим керівником підрозділу НАБУ. Завтра, скоріш за все, оберуть запобіжний захід. Просять безплатну камеру з неприємними сусідами. Ще раз, ви уявляєте, камеру безплатно з неприємними сусідами. Мова йшла про Магомеда Расулова. Згодом Пікалов закинув Галущенко фото цієї камери, і це фото жахливе. А Галущенко відповів: плюс. Два плюса – це прийняв, поняв, прийняв. Ну, тут просто приймаємо. Супер. Так от мова йшла про Магомеда Расулова, головного детектива в справі Міндічейту. Вони просто зачищали поле і намагалися створити умови, при якому справа не те, що не буде розкрита, а взагалі з тими, хто займається цією справою, повинно було щось трапитись. Наприклад, Магомед Расулов по сфабрикованій справі потрапив в найнеприємнішу камеру. До речі, ще один детектив, який займався іншою справою, народного депутата Кісєля від «Слуги народу», того самого народного депутата Кісєля, на якого Зеленський переписав свою хату. Так от, тому теж зробили дуже неприємні умови. Мова про детектива Гусарова. І так само тиснули для того, щоб розвалити і ту справу. Обидві справи реалізовані в підозрі. Сам Пікалов, до речі, це заступник міністра юстиції, людина, яка
розповідає, що займається євроінтеграцією, так от сам Пікало в той час активно піарився на тому, як він потужно та незламно проводить реформу пенітенціарної служби співпрацею з ЄС увага, урахуванням прав людини та верховенства права. Ну, це ж наші євроінтеграційні процеси. Після того, як я все це дізнався, то вимушений був переслати цю інформацію знайомим суддям з ЄСПЛ. І впевнений, що вони будуть приблизно розуміти, що очікує в українських буцегарнях тих, хто ворогує з владою. Ну, тому що це ж вже факт. І от, до речі, фото цієї камери і того, що там є, на телефоні Галущенко, гарно ілюструє, що таке у нас тюремна реформа, справедливість і євроінтеграція. Мені цікаво, зараз цю камеру перелякано не хоче потрапляти сам Галущенко, але іншим він її погодив. Ну, не мразота? Ну, скажіть мені чесно. А як ви думаєте, до речі, чи буде нести відповідальність Пікалов за подібні тортури і створення таких умов для детектива НАБУ і за використання службового положення в особистих інтересах? І чи треба вже визнати, що в нас будь-яка людина по команді влади може попасти в таку ситуацію, вони сфальсифікують справу, створять пекельні умови в СІЗО і взагалі будуть намагатися стерти, щоб не критикував, не заважав красти, не заважав мародерити під час війни. І, до речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто ще має відповісти з тих, хто створив всю цю ситуацію. А взагалі, коли ця справа вийшла в публічну площину, мені написала одна людина. Людина зсередині енергетичного бізнесу. І от людина написала мені, попросив дозволу, вона сказала, що можна, але без прізвищ. Тому що працювати ще в цій середі. Так от, слухаю по Галущенку. Ті цифри, в яких його кріплять в енергетиці, це кишенькові бабки. 2 трансформатори продати і більше буде. Думаю, що у цього дядьки більше, значно більше, навіть не сотні мільйонів доларів. Ще більше. Енергетика у нас одна з найбільш фінансових галузей. Там ті цифри, що називає НАБУ, це кишенькові гроші. Я міг би їх заробити, якби добре поводився і тихенько сидів на великій монтажці в міністерстві. Це для розуміння. Більше того, на відкатах в міністерстві заробляють більше. А це цілий міністр енергетики, який ще й добре посидів на посаді, а не 3-6 місяців. Там одні тільки техумови можуть $500 000 зелені коштувати. І один трансформатор 10-15 мільйонів доларів. Великий трансформатор, розумієш? На підстанції 750 кВт, а їх або 2, або 4 штуки. Плюс їх обважування близько 5 лямів. І ці підстанції вже перебиті по колу багато разів. Вже ніколи не доведеш, скільки там було трансформаторів насправді, скільки нових, не нових тощо. То тільки якщо бейці у двері самому Галущенку затиснути. Повір, там значно більше суми, тому багато запитань. Що ж це було? І от знаєте, дивлячись на всю цю історію, я можу сказати тільки одне. Це все зрозуміло. Але хто повинен ще нести відповідальність? От мені цікаво. Галущенко каже, що застава за нього там 400 мільйонів, це майже вирок, але він не хоче в камеру. Але, до речі, в нього дуже феєрична логіка. Каже, що застава – це вирок. А треба було ж просто не міндічити гроші і набудувати схеми в енергетиці. І чесно працювати. І тоді не треба ніякої застави. Чи така думка в його голову не приходила? І, до речі, варто згадати, що Галущенка з Міндічем, дії Галущенка з Міндічем прирекли українську енергетику. І коли українці сьогодні сидять без світла, без тепла, без води, це наслідки того, що зробили Міндіч з Галущенком. І вся ця камарілля, і тих, хто їх призначив, і тих, хто був над ними і керував усіма корупційними процесами. Тоді ж варто здогадатися, що якщо Галущенко піде на співпрацю з слідством, піде на угоду зі слідством, дасть покази і називе тих, хто був його керівниками, справді,
Ну, тоді не треба буде сидіти в камері, але тоді треба буде ще й повернути всі гроші. Так, всі вкрадені гроші. І от за мене запитання до Володимира Зеленського, який погоджував з Єрмаком цю кандидатуру. Володимир Зеленський, як думаєте, Галущенко піде на угоду зі слідством? Чи буде страждати в камері? Це ж ви з Єрмаком брали його на посаду міністра енергетики, і це ж за вашою командою більше ніж 300 депутатів Верховної Ради проголосували за його призначення. І як слухняні зайчики. То що скажете, Володимир Зеленський, ви чекаєте, що він піде на співпрацю зі слідством, або сподіваєтесь на інше? В будь-якому випадку ця справа показує головне. В країні діє мафіозна структура, взаємодіє з росіянами, з російським криміналом, російським бізнесом. І двушечка на Москву – це не просто двушечка на Москву, це ще і фінансування Збройних сил Російської Федерації. Бо будь-які гроші, які туди заходять, теж оподатковуються. Їх відмивали. І це теж треба не забувати. Тому уважно слідкуємо за цією справою і розуміємо. Так, Галущенка вибили, прибрали Дейнеко з посади, Міндіч втік, але схеми всі залишилися. І щоб ви розуміли, поки хтось віддавав своє життя і здоров'я на фронті, отці міндічили і баканили по повній. А зараз ми всі спостерігаємо наслідки. Слідкуйте уважно за ефірами, я буду висвітлювати все і навіть трохи більше. Дякую, що допомагаєте каналу. Дякую, що підписались, поставили вподобайку. Дякую, що коментуєте і пишете, що ви думаєте, також звідки ви дивитесь. Дякую, що ви активні на писанні, дякую, що поширюєте, бо тільки завдяки вам всі інші дізнаються інформацію з цих ефірів. Дякую, але найбільше моя подяка за те, що ви підтримуєте ЗСУ, донатите на ЗСУ, приєднуєте до ЗСУ і допомагаєте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка гарантує, що у України є майбутнє. Тож гуртуємось навколо ЗСУ, щоб у України було майбутнє, і тоді все нам вдасться. Дякую, па-па.